Надавати першу допомогу постраждалим і рятувати життя навчали підлітки на Волині. Такі уроки відтепер доповнюють звичну шкільну програму. Як усе відбувається, бачили мої колеги. Наталія відпрацьовує непрямий масаж серця. Ну що можу казати? Руки не болять? В принципі, не сильно важко, але якщо продовжувати так робити більше хвилини, то я думаю, втомлюєшся і... Найскладніше – тримати ритм, каже Микола. Фізичні сили там прикладати небагато потрібно, але підтримувати ритм протягом довгого часу, я вважаю, що це буде досить складно. В екстрених випадках важливі перші 5 хвилин. Кожна втрачена хвилина – це мінус 10% успішної реанімації. Коли проходить більше 5 хвилин, в принципі, це вже вважайте, що мозок помер від кисневого вибивання. Також учні мають навчитися накладати турнікет для зупинки кровотечі. Якщо воно курують, значить максимально високо накладаєте в паху. І все. І це запам'ятайте головне правило. Зимою це дозволяється до години. От, почекай, не знімай. Помучимо трошки. Значить, от пробуйте. Пульсації немає. Це правильно вкладене турнікет. Правильно зафіксувати кінцівку при вивихах та переламах теж треба вміти. Підліткам такі уроки дають практичні знання з біології та до призовної підготовки. Незважаючи на всі, скажімо, застереження, на всі безпекові ситуації, ми не можемо сказати, які наслідки будуть військових дій. І тому діти так само повинні безпосередньо бути, скажімо, обізнані в основах надання медичної допомоги до приїзду карет швидкої допомоги. Ці ж правила стануть у нагоді і дорослим, тому медики закликають усіх пройти курси надання до медичної допомоги. Сергій Вентін, Андрій Гнатюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.